Сьогодні у третьому розділі послання до Филип'ян ми прочитаємо таке словосполучення. Шлунок – їхній Бог. Є люди, для яких Бог їхній – це шлунок. Насправді, Павло не тільки говорить про тих, хто любить гарно попоїсти. Павло, описуючи в розділі різні єресі, в кінці розділу приходить до особливої болі. Він приходить до болі за людей, яких він добре знав, яких він вкладав, яким благовістив, які покаялись, які хрестились, які прийшли в церкву, які служили, але згодом їхні цінності змістилися з Бога і Божого на власне. Читаємо слова Павла, каже, що такі люди поводяться як вороги Христа Христового. Їх кінець – то загибель, шлунок – їхній Бог, а слава – в їхньому соромі. Вони думають тільки про земне. Мій біль – останній квартал, бо раніше я більшістю радів тим, що бачу у церкві в нас, з'явився через те, що я почав спостерігати християн, які думають тільки про земне. Всі їхні розмови, всі устремління, цінності їхні говорять про те, що вони думають тільки про земне. Це нормально нам думати про земне. Ми на землі живемо. Ми повинні годувати родину. Ми турбуємося про дім, про майно. Але приходить момент критичний, коли ми вважаємо, ми поводимося так, немов би живемо тільки ради земного життя. Ми живемо тільки тут, а це не так. Думка про те, що ми живемо тільки тут, приводить до матеріалізму і до цінності тільки в матеріальній справі. І тому Павло, завершуючи цей розділ, пише: «Життя ж наше на небесах». Коли ти відірвеш погляд від своїх справ, подумай, що є життя, яке переважає життя це, і це життя попереднє. Далі, звідки ждемо Спасителя, Господа, який перемінить тіло нашого пониження? Ти вкладаєш в здоров'я, це добре, але тіло наше буде перемінене, тому вартує вкладати в духовне здоров'я. І наше тіло стане подібне до славного тіла Ісуса. Ми шукаємо дієти, ми хочемо добре харчуватись, правильно вдягатись, і це корисно, добре, але мусимо пам'ятати, що наше тіло буде змінене силою, якою він може все підкорити собі. Сьогодні апостол нагадує нам, що є життя небесне, що є сила Божа і що є переміна, яка є тільки в Ісусі Христі. А тому є резон, будуючи своє нормальне земне життя, думати про вічне. Пам'ятати, що наш час тут обмежений. Нехай Бог благословить твої думки через читання цих слів, шукати Його, думати про Нього, любити Його і привносити Його в всі сфери твого щоденного життя.